210 років з дня народження великого кобзаря. Вірші Тараса Шевченка стали справжнім надбанням української літератури. Рядки його поем – це більше, ніж література для українців. Письменник, який ще кілька століть тому пророче закликав нас до боротьби за незалежність і застерігав від дружби з росіянами. Станіслав Кухарчук поїхав на батьківщину українського генія і навіть поспілкувався з його далекими родичами. Репортажі з Черкащини далі. Отже, діти, ви знаєте, що ми народилися на цій святій землі. Так у третьокласників Мор'їнського ліцею починається урок читання. Діти виступатимуть на урочистостях до дня народження Шевченка, тож натхненно повторюють Шевченкові вірші. Для них та вчителів це більш ніж символічно. Ліцей розташований неподалік місця, де народився кобзар. Прийшло дівче воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Так само, як і понад 200 років тому, тая хатиночка у гаї над чистим ставом край села. Щоправда, будинок, де народився майбутній кобзар, і дідова хата – це реконструкції типової селянської забудови 19 століття. Їх збудували за тогочасними кресленнями на місці, де мешкала родина Шевченків. Низенькі одвірки. Пані Наталя запрошує нас у реконструйовану хату коваля Копія. Саме в ній 9 березня 1814 року і народився Тарас. Його батьки винаймали це житло. У хаті на одну кімнату все відтворено за зразками тогочасного оздоблення. Експонати абсолютно автентичні. З ними музею допомогли жителі села. Ось цей гак, на який підвішували колиску, була поближче до печі, тому що немовля, йому треба було найтепліше місце в домі. А разом з тим, ось тут є піл, да? Ліжко, де спали батько і мати, тут спали господарі дому. У Мор'їнцях родина Шевченків жила недовго і за якийсь час переїхала в сусіднє село Керелівка. Довгий час Тарас саме його вважав місцем свого народження. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, так лагідно і ніжно. У своєму вірші Шевченко описував саме ці місця. З Мор'їнець сюди, в Керелівку. Родина Шевченків переїхала, коли маленькому кобзареві було лише півтора рочки. Тут він зростав та дорослішав. Вже давно село переіменоване в Шевченкове, та й батьківської автентичної хати не існує. Лише реконструкція. Але от місцина, де вона стояла, і досі надихає. Гомін туристів тут ніколи не змовкає. Хоча з початком Великої війни свою експозицію музей Шевченка закрив для відвідувачів. Але попит на кобзаря став таким великим, що кілька кімнат з експонатами знову відкрили. У заповідник люди їдуть з усіх куточків України, щоби доторкнутися до історії Шевченка. Подекуди у прямому сенсі слова. Взагалі торкатись нічого не можна. Але ж бачите, от нічим воно не покрите, але ж наші гості шліфують його. Прям за ним, прям родичі розповідають, що на цій лаві навіть Тарас спав. Тоді ж як казали, що спали хто де, кому де місця вистачало. Стіл і лаву з хати Шевченків до музею передали родичі кобзаря. Ці селянські меблі чи не єдині, які з тих часів збереглися у первісному вигляді. На стінах музею чимало репродукцій шевченкових малюнків. Адже саме в Керелівці Тарас почав цікавитися живописом. Вірші кобзар почав складати пізніше, коли вимушено переїхав до Росії. Геній Шевченка беззаперечний, каже пані Людмила. Але радить ставитись до нього як до людини, а не до ідола. Тільки тоді його вдасться зрозуміти. Тарас Шевченко був перш за все звичайною людиною. Звичайний, цікавий чоловік, дуже розумний, дуже дотепний, балакучий. Такий простий селянин, але, звичайно, що справжній патріот. Ви в такого закохалися? Хто знає, все може бути. Але ж нема, нема. Такого вже нема. А ось нащадків кобзаря є чимало. Тільки в Шевченковому зараз щонайменше 16 родин його далеких родичів. Добрий день. Добрий. Радий бачити. Пан Микола Шевченків – праправнук по лінії брата Йосипа. Інженер за освітою. Останні 30 років чоловік досліджує родовід кобзаря. Створив схему його генеалогічного дерева. Тарас Григорович більшу частину свого життя прожив у Росії. Та попри це залишався вірним Україні та українському народові. І це не дивно, розповідає пан Микола. Його родовід починався із запорізьких козаків.
музею. Йому ж багато розповідав його дідусь Іван, який свідок Коліївщини. І він це відчував. На день народження Кобзаря у Моринцях та Шевченковому очікують багато відвідувачів. Заявки на екскурсії почали подавати ще за кілька тижнів до початку урочистостей. Під час Великої війни Шевченко став для українців актуальним як ніколи. Пані Наталя прагне, щоб люди згадували українського генія не тільки як видатного поета, митця, художника та гравера, а й як справжнього патріота. Адже бути ним на чужині значно важче, ніж удома. Тому це найбільший такий приклад, як треба в будь-якій ситуації залишатися собою. І де б ти не перебував, завжди пам'ятати, хто ти є. І от Шевченко нам це показує, як можна бути серед ворогів, бути собою, бути українцем. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де люди, наша слава. Слава України. До дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».